свой интернет-проект был на Евгеньевском, на встрече с Макаброй, что мы готовы идти интернет-группу. Я хочу сказать, что я не могу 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 сказать,
que da parte do lado do governo, eu vou levantando o olho para ver. Yeah.
Questo è il
призываем воскресенье всех, чтобы не было. Будет и там сегодня разговор, вот это расходится все на эти идеи. Я вам скажу, я так же наблюдал, что я не знаю. Что вам проводится? Кого не пытался выйти, кого не пытался выйти, кто не пытался выйти, кто не пытался выйти, кто не пытался выйти. Это эмоции, все это провокации, все это расхитывание ситуации. И кто, кто он же приказывает, прыгает часто с вами. Давайте будем мудрить. Что именно? Давайте развернуть на нашей жизни земли. Нас достать не дольше, подавать от никаких скрыт. Это тяжело. Она выпала на нашу жизнь. Давайте подумаем, что мы не запрашиваем, что нас все нас прилетает в пути. Как ну надо поступить. Бог, который нас русская власть. Что ты говоришь? И что ты говоришь? А у нас пропозиція повна продовжувала, але на там стало місці, я не знаю, що ви говорите, що ви говорите, що ви говорите, що ви говорите, що ви пропозиції, які уряд надасть. І це буде відповідь на сьогоднішній день. Якщо ви мене підтримаєте, я звертаюся до наших парламентів, які стоять на всіх майданах, заспокоїтися і приводити протистояння. Протистояння ніколи не приходить. Не нічого хорошого. Я прошу вас спокоїтися і дати можливість сьогодні політикам, владі, опозиції, вийти з цієї ситуації. Ми будемо, Україна буде йти своїм шляхом. Головне, що для нас? Головне, що ми навчилися поважати одного. Тоді будемо поважати нас. Я переконаний, що спільна економіка, спільна держава дасть нам можливість далі рухати по шляху Європи. Європейська інтеграція. Не на сьогодні. Європейським принципом, європейським стандартом немає красоти. Тому молодь, я знаю сьогодні розпочатку, студенти, вони бачать своє майбутнє дійсно на рівні України. Але ми можемо це зробити, коли ми поступово крок за кроком будемо працювати так, як це робили наші батьки. А не битися. Коли будемо битися, то ми тільки будемо в цьому рівні, про яку ми кажемо. Ми будемо її відзаряти, а можливо ми її і не побачимо, якщо ми так думаємо. І закінчуючи, ще раз хочу сказати, нам ніяк порадити не можна ні в нашій країні. Не за ним поэтому побывать и поверить на той состоянии. Чи на той подставке. Есть только то, что есть в этом вопросе. Я как бы не подвижу, что треба поможет. Для этого ситуации я подвижу. Людей, которые не поверили, не разъедутся. А кто становится думающим поверить, то будет поможет. Я рад, что мы будем работать.
dirigente, mas também me conferir de referência. Que é aqui, é a coisa. Да,
preocupado é o Tribunal Anatório de Populado e apoiado que tinha que fazer uma instância de direitos que estava a ficar, que é que foi durante o Tribunal Anatório, ah, não posso, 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 não Posso ter tirado um dano no morro, tinha tirado um dano no morro, na idade. Tentei a política na equipe, estamos só em 8 milhares de testes por isso. E é por isso que eu poderia dizer que o momento que eu não existe, eu disse que eu tenho um dano. Mas não é por isso que eu estou seguro. O contato geral, já não sabe que eu não tenho um dano, e o contato não está na sua semana, não está em risco ou não. Pois eu não sei se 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 eu não sei. Eu já escutaram que é a semana de 15 minutos. O que é? O que é? Não há outro minuto. O que é? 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 Jedino da mi se motivaca, to je bilo sve to presuću gdje je mogla potalka, se na tako ne je to što ti ne vaši. Da ne daći za ovu, da ne daći mi ovu, da ne daći mi ovu, da ne daći mi ovu, da se ono to je bilo što je ono je bilo što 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 je Thank you.
Thank you.
Thank you.
стан літра чумака, так це буде. Доброго дня, шановні журналісти, доброго дня, шановні присутні. Сьогодні був заявлений Бризон і пана Яреми з Батьківщини, як уникати провокації, або що робити для того, щоб мінімізувати ті провокації, які можуть бути. Чесно кажучи, я не думав, що я свої 56 років буду колись розказувати про те, як треба себе вести в ситуаціях, коли з'являються провокації. Ведеться це розказування. Я хотів би сказати, якщо починали з самого початку, хотів би сказати, що головним союзником, скажімо так, провокаторів є паніка. Тому в будь-якому випадку ніколи не треба панікувати, а зберігати це завжди розумну голову, світлу голову, зберігати розум і вести себе відповідно до того, до ситуації, яка є. Ну, по-перше, коли ми будемо, коли люди виходять на такі масові заходи, величезна купа людей, вони виходять не самі. Тому, в першу чергу, триматися треба групами людей, тих, кого ви знаєте. Тобто триматися по 5-10 людей, яких ви знаєте, які для вас відомі, які ваші близькі, родичі, знайомі, або друзі, які з вами вийшли разом на такі демонстрації. Якщо ви бачите провокаторів, уникати прямих сутичок з ними, для того зразу зустрічати правоохоронця. Тому що, в принципі, провокатори на той провокатори для того, щоб провокувати прямі сутички, прямі якісь конфлікти і таке інше. Треба просто уникати самі ці сутичок, викликати правоохоронців і вимагати фіксувати ті події, які є. Якщо це неможливо, то в принципі закликати інших людей для того, щоб інших людей, які є навколо вас, для того, щоб якимось чином певною кількістю людей блокувати тих провокаторів, які знаходяться, вони не дуже сміливі, ви не думаєте, що вони такі дуже сміливі люди, якісь там на природі, вони звичайні люди і теж хвилюються за своє здоров'я не менше, ніж всі інші. Тому велика кількість скупчення людей, які їх блокує і яке, по-перше, скажімо, атакує їх психологічно давить на свідомість, на те, що вони роблять, для них теж є дуже неприємною штукою. А такими психологічними атаками є, в першу чергу, фіксування того, що відбувається. Тобто, коли йде якась провокативна дія, необхідно всім, хто має всім, доставати мобільні телефони, фіксувати це на камери, фіксувати це на мобільні телефони, особливо фіксувати обличчя. Тобто люди, які будуть через них відноситься з фіксацією, вони без сумніву будуть боятися робити якісь інші провокації. Інше питання, що якщо вже дійсно немає якихось можливостей там, скажімо, виклики правоохоронці або ще, треба групою відходити, триматися групою, не давати до себе близько підходити провокаторам і відходити до більшого сучення народу, там, де більше є людей. Тобто триматися завжди можливості відійти до великого сучення народу для того, щоб на себе притягнути увагу величезного сучення людей, які могли б про це зафіксувати. Інше питання, що які будуть застосовуватися заходи провокаторами. Без сумніву, якщо провокатори були терористичні атаки, то треба якимось чином оборонятися, як це можливо. Як це можливо, якщо серед вас є чоловіки, то чоловіки повинні тримати якусь певну оборону. Але головне, точно те, що я вам сказав. Перше, це відсутність паніки. Друге, це організація дисципліна. Третє, це триматися групами, які відомі вам між собою. Четверте, обов'язково викликати правоохоронців і апелювати до правоохоронців органів. П'яте, це обов'язково фіксувати всі дії провокатів на мобільні пристрої, мобільні телефони, або відео, або іншу якусь фіксацію. Ну, це самі прості елементи, які може робити громадянин от в таких екстремальних ситуаціях. На цей час, ну, погода нормальна, на Майдані виступають люди. На цей час все нормально, все добре, як ви бачите. Питання в тому, що лідери знаходяться ще там на перемовах. Чи є там вручення вершин? Різні. Якщо ми вчора оголошували, в принципі, кількість правоохоронців, які знаходяться сьогодні в Києві. Це приблизно 14 тисяч людей, сьогодні правоохоронців з усієї України, які знаходяться в Києві. Це 4 тисячі, верхнього з лишнім, це 8 тисяч, приблизно 8 тисяч
внутрішніх військ, і це приблизно 1500 ППС, які звуки з усієї країни. Щодо тільпушок, то є за різними оцінками, це 1,5 до 2,5 тисяч на сьогоднішній день є різна частина, але це не тільки в Маріївському парку, де знаходиться і в Ірпіні, і знаходиться і в Кущеві. З іноземних тітушок я нікого не бачив. Щодо російського спецназу, питання складне щодо того, є вони чи ні. Якщо ми говоримо про те, що це сценарій, який знаходиться не в Україні, а розгортався на Україні, то можна, в принципі, можна вважати, що тут принаймні є координатор. Я не буду говорити про спецназ, а про координатор. Якщо взяти загальнополітичну ситуацію і сказати про загальнополітичну ситуацію, то я хотів би сказати, що практично сьогодні вся європейська політика Росії робиться тут. Якщо проаналізувати ситуацію, то вся європейська політика Росії сьогодні робиться в Україні. Тому я думаю, що дуже багато людей, які координують різні дії, які висвітлюють різні дії, які аналізують, які приймають рішення, передають ці рішення, їх дуже багато. Сергій Сергій, скажите, революції побеждають тоді, побіда починається, коли правительство, часть правительственних войск начинает переходить на сторону революционеров. Так было всегда. У меня сейчас вопрос в той плоскости, ведется ли штабом работа. Потому что агитировать на Майдане своих сторонников, это одно. А агитировать тех, которые защищают злочинный режим, если только один взвод объявит о том, что он поддерживает революцию, Евромайдан, это будет уже... Я вам задал вопрос. Ви знаєте, в принципі, тут не революція. Ми про це говорили, що це мирні протести, мирні разом громадян, які вийшли щодо захисту своєї власної гідності. Я думаю, що в лавах правоохоронців, в лавах військовослужбовців такі самі громадяни України, які відчувають абсолютно те ж саме, що відчувають і інші громадяни України, які відчувають себе теж такими ж самими ситуаціями, як інші громадяни України, які не відчувають за собою або повної поваги гідності з боку влади. Люди тут стоять не просто, люди стоять просто для того, щоб захистити своє право, бути почутим владою. От і все. І тому говорити, чи ведеться робота, та не треба з ними вести роботу, вони самі тут будуть роботу, самі з собою, вони самі все бачать, самі все розмовляють, і ви прекрасно бачили, як вони розмовляли з людьми в ніч 30-го на перше. Розвідка Майдану сьогодні, я думаю, працює не гірше, ніж їхня. Ми мусимо мати своїх людей у їхніх лавах, вони думають, що вони є. Але нам потрібно так, як у 91-му, 90-х роках, коли ми лежали на Майдані разом із Донієм, ми знали, що полк полковника Макарасяна вже перейшов на нашу сторону. Я, продовжуючи питання попереднього мого колеги, хочу запитати, чи є лояльні до нас війська, військовий керів Кіровоградського Беркуту? Я ще раз вам кажу, до нас лояльні весь всі громадяни України, в тому числі і всі війська. Знову ж таки, ще раз вам хочу сказати, що нема сьогодні протистояння між громадянами України, абсолютно жодного протистояння між визнаними частинами української громади. Сьогодні протистояння дуже просте, сьогодні протистояння навіть не між владою і громадянами, а сьогодні про состояння між системою, яка вибудована за 22 роки, яка називається неефективна, корумпована держава і громадянами України. Оце протистояння, суперечності протистояння сьогодні лежать саме в цій площині. І ми повинні з вами, в першу чергу, не бігати з військовими флагами, розмахувати там полки, переходити на нашу сторону, а в першу чергу піти туди до тих людей, яких сьогодні везуть на Майдан, на антимайдан з Дніпропетровська, з інших сторін, і їм сказати, чому тут люди стоять і для чого вони тут стоять. І те, що в принципі вони страждають точно так же, як всі інші, зі цієї неефективної системи, державної системи, яка на сьогоднішній день вибудована в Україні. А всі інші питання щодо військ, щодо іншого, я ж знову таки кажу, там громадяни України, а не окупанти, там нормальні наші з вами громадяни, які абсолютно чітко розуміють ситуацію. Якщо немає більше запитань, дякую за увагу. Можливо, вже говорили, я просто щось не бачу. Можливі провокації багато, да?
Я все розказав, що дійсно. Я все розказав. Що... Дуже дякую, Микола. Все. Добре, дякую. Thank you.
Thank you.
Thank you.
якісь організації.